Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Буковина попрощалася ще з одним своїм героєм – учасником АТО з Глибоччини Віталієм Копачуком. 140 років роботи. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає ювілей з дня заснування. Чернівці актуальні. Для гостей міста та самих чернівчан представили новий туристичний маршрут. Він мріяв жити у вільній незалежній державі. За це і віддав найдорожче, що мав – власне життя. Буковина втратила ще одного воїна АТО – 36-річного Віталія Копачука, який ніс службу у складі 2-ї гірсько-піхотної роти 128-ї бригади. Буковинця Віталія Копачука мобілізували всього 2 місяці тому. Чоловік прийшов на обхідне навчання, далі вже ніс службу на Луганщині. Односельчани пригадують, на схід пішов, не вагаючись. Говорить, щиро вірив у те, що там він принесе користь. Подруга Валентина каже, ще з малку Віталій ніколи не ховався за спинами інших. Він такий був, такий вперед, перший скрізь, такий шибеник з школи. Не ховався за плечі, ніколи. Сміливий був хлопчик. Наше село, мабуть, саме найбільше дало, пішло в зону АТО, були із області. 92 чоловіки, наші хлопці не тікали. Так, вони якісь, був супротив, внутрішній супротив, чому, то, як, чого, але йшли. Та побачити перемогу Віталію не судилось. Нині з'ясовуються причини загибелі військовослужбовця. На схід потрапив недавно, там таких обстрілів не було. Зараз чому трапився такий випадок, проходить службове розслідування. Командуванням частини повідомлення про смерть, офіційне підтвердження результатів розслідування ще військовий комісаріат не надійшло. Поховали Віталія Копачука на його маленькій батьківщині у селі Новий Вовчинець, що на Глибоччині. В останню путь чоловіка проводжало все село – живим коридором, устеленим квітами. Тут його знали всі, як дуже добру та життєрадісну людину. Знаю його з першого класу. Веселий хлопчик, що я можу сказати, це було багато років назад, але так склалася доля, що у нас двоє дітей з чоловіком, Віталіка двоє дітей, і наші діти вчаться оба з його дітьми. І ми дуже, ну як, і діти наші його знають, всі знали, і з дітьми їхніми дружать. Дуже прикро, що так сталося. Вже з школи багато можу що розказати, але тепер буде неумісно. Але дуже шкода, що пішов від нас. Я недавно тут живу, але знаю, що хороша сім'я їх. Він добрий був, хороший, дуже. Ну, вчився, працював. Жаліємо за нього, і мама плаче. І так случилося. Без турботливого батька залишилось 2 неповнолітніх дітей, у серцях яких він назавжди буде справжнім героєм. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фещук зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Литовської республіки в Україні Маріусом Януконісом. Під час зустрічі обговорювали питання міжнародного співробітництва, децентралізації влади, розвитку туризму та інфраструктури Буковини, підготовку до проведення в області місцевих виборів. Посол Литви відзначив позитивну тенденцію у співпраці між чернівецькими та литовськими вишами. Голова Чернівецької облдержадміністрації зазначив, що Буковина зацікавлена у співпраці з Литвою, також у сфері лісопереробки, оскільки саме лісова галузь є однією з найперспективніших у краї. У Чернівцях почастішали крадіжки з автомобілів. Нині зловмисники за 7 хвилин можуть відкрити автівку, забрати цінні речі і зникнути. А господар транспортного засобу навіть не встигає опам'ятатися. Пані Людмила залишила свій автомобіль на декілька хвилин, доки забирала дитину з дитячого садка. Повернулася і навіть не одразу зрозуміла, що її пограбували. Ввечері. Я лише на 7 хвилин десь приблизно, до 10 хвилин залишила машину, машина була зачинена, вернулася з дитиною, і машина так само була зачинена, але пропала сумка, там були цінні речі, були документи, там були планшет був, паспорта були, техпаспорти, водійські права були,
Гроші були. Одразу викликали міліцію, проте правоохоронці приїхали. Вони приїхали десь на протязі години. Утім, за статутом міліціонери мають прибути на місце злочину за декілька хвилин, аби оперативно розкрити справу. Проте і тут до роботи правоохоронців є питання. Не знаю, ну я ніколи не стикалася. От, ну, взяли показання, там не знаю, дощ почався, то вони не змогли взяти вже не на руку, не знаю, як відпечатки. Ми вирішили поговорити також із завідуючою дитячого садочку, біля якого сталася прикра ситуація. Керівник закладу нарікає, що за останній час біля нього було скоєно 4 подібних злочини. Це досить короткий проміжок часу, починаючи, можливо, з червня місяця. Чи біля одних воріт садочка, чи біля других, то це вже щось часто. Навіть сьогодні вранці я їхала на роботу, залишила своє власне авто під воротами. І думаю, ну не може бути вже таке, ну скільки раз вже відкривали машини, тим більше я чула, що десь когось там вже нібито виявили. Виявляється, вчора ввечері знову сталося черговий випадок. Утім, постраждалі кажуть, свідки бачили чоловіка, який відкрив авто, забрав сумку і поклав її до поліетиленового пакета і побіг. Аналогічна ситуація на цьому ж самому місці сталася і з цим чоловіком. Біля того самого садочка нам також вскрили машину. Також був свідок, який це все бачив. Він навіть записав номер машини. Ну, через 2 години їх затримували, двоє втекли, одного затримували і до вечора його відпустили. Чому, ми не знаємо. Ми звернулися до сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Чернівецькій області за офіційним коментарем щодо ходу слідства, а також за інформацією про проведення профілактичних заходів, аби запобігти повторенню таких крадіжок. Утім, єдине, що відповіли правоохоронці… За фактами крадіжок слідчі розпочали кримінальні провадження, передбачені статтею 185 Кримінального кодексу України. У рамках кримінальних проваджень тривають слідчі дії. Ми й надалі стежитимемо за ходом розслідування. Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина». Зберігаєте незареєстровану зброю – здайте. Правоохоронці області розпочали місячник добровільної відмови від зброї. Вони приймають мисливську вогнепальну, газову, травматичну, холодну зброю, боєприпаси і вибухівку, що зберігаються у громадян незаконно. Всі громадяни, які добровільно здадуть зброю, вибухові речовини, боєприпаси, звільняються від кримінальної чи адміністративної відповідальності. Також хочу наголосити, що громадяни, які здали добровільно вогнепальну зброю, холодну зброю, яка по параметрам підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, можуть її після здійснення відповідних перевірок оформити на себе. Громадяни, які добровільно здали вогнепальну зброю, боєприпаси, яка не підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, на підставі частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності. З 1 жовтня в усьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. А в Україні це також День ветерана. Тему продовжують наші кореспонденти. Сьогодні на Буковині кожен четвертий мешканець – це особа похилого віку. Шоста їх частина – самотні люди. За міжнародною класифікацією до цієї категорії громадян належать ті, хто досяг 65 років. Для багатьох літніх людей основним джерелом існування є пенсія. Всього ж в області понад 233 тисячі пенсіонерів. Як відомо, 17 вересня цього року Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до закону про державний бюджет на 2015 рік, яким передбачено, зокрема, і підвищення прожиткового мінімуму з 1 вересня. Катерина Васильівна, колишня медсестра, прийшла в приймальню громадян пенсійного фонду, аби дізнатись, яким буде розмір надбавки до її пенсії. Мені сказали тут, що на 120 гривень. Ну, дякую їм за це. Вже у жовтні пенсіонери-буковинці отримають пенсії в нових розмірах з відповідними доплатами за вересень. Це те, що стосується мінімальна пенсія за віком, мінімальна пенсія інвалідам війни і учасникам бойових дій, яка змінюється, мінімальна пенсійна виплата інвалідам-чорнобильцям, мінімальна пенсія шахтарям, пенсія за особливі заслуги підпадає. Підвищення ветеранам війни і членам їх сімей, жертвам нацистських переслідувань, надбавки
донорам і державна соціальна допомога на догляд інвалідам. Середнє збільшення пенсії по цій категорії людей, які підпали, це 130 гривень. За статистикою, майже 70% буковинських пенсіонерів нині працюють або ж підробляють здебільшого на стихійних ринках. Дуже маленька. Від пенсії до пенсії не вистачає. Звісно, треба, щоб вони підвищили пенсію. Я так, як маю 35 років стажу. Як отримує людина 1000 гривень і ще додають аж 130 гривень. Хіба це вихід з положення? У мене 1206. 42 роки проробила на фабриці. Звичайно ж, офіційно працюючих пенсіонерів цікавить, як впливає їхня робота на розмір пенсій. Він не стосується інвалідів першої і другої групи, інвалідів третьої групи війни, також учасників АТО. Ті, хто працюють на посадах, які підпадають під дію спеціальних законів, там обмежується і припиняється повністю виплата пенсій. А по тій категорії на інших, в інших сферах діяльності, там обмежується на 15%. Якщо сьогодні у пенсіонера 1611 гривень пенсії, на 15% вона зменшуватись не буде. Вся, що вище, сума, яка вище 1611 гривень, вона зменшується на 15%. Отож, уже у жовтні пенсіонери отримують пенсії в нових розмірах з відповідними доплатами за вересень. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – чи не найстаріший класичний вищий навчальний заклад України. Впродовж своєї історії університет пройшов складний шлях існування і розвитку. Став значним осередком освіти, науки і культури Буковинського краю. Нині ж виш святкує 140-річний ювілей. Тему продовжують наші кореспонденти. Один з найстаріших навчальних закладів України – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – святкує 140-річний ювілей. Спочатку створення тут було всього 3 факультети, а тепер їх 16, на яких навчається майже 20 тисяч студентів. Окрім того, університет входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Став значним осередком освіти, науки і культури Буковинського краю та й загалом України. Урочисте відкриття університету відбулося 4 жовтня 1875 року, день століття приєднання Буковини до Австрії і день іменин цісаря Франца Йосифа. Тим не менш, Чернівецький університет знають не лише за готичну архітектуру та довговікову історію, а й завдяки високому рівню викладання та знань студентів. Нещодавно був в Польщі весною і так само представлялись, та, хто з якого регіону. І приємно, що в Польщі так само знають про нас, зокрема, місто Лоць, Лоцький університет, так само є партнер нашого університету. Є чимало договорів, вже цифра сягнула близько 100 міжнародних, є договір з Китаєм і з великою кількістю навчальних закладів. Тобто є куди розвиватись. Думаю, що і знають, і поважають. Я мала можливість спілкуватися з жінкою, вона працює в одному з німецьких вузів, то вона була в Чернівцях, вона знає про наш університет. Говорила, що дуже хороші відгуки про нього. Вчені університету мають чимало наукових праць, монографій, винаходів. Своєю роботою підтримують позитивний імідж вищого навчального закладу на міжнародній арені. Це є не лише позитив для окремо взятих студентів, але це є і визнання нашої освітньої системи, і є визнання нашої альма-матер. А ще більш позитивно і приємно, що ці студенти повертаються потім сюди, вони діляться з одногрупниками тими контактами, тими знаннями. Є можливість порівняти одну і іншу і освітню систему, і систему життя як таку, і отримати позитивний досвід, який потім впроваджувати в життя нас в Україні. З нагоди ювілею у навчальному закладі проводять чимало заходів. Під час урочистої вченої ради викладачів та студентів зі святом вітали представники різних вишів України та Європи. Були делегації з Литви та Румунії. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Унікальний туристичний маршрут відкрили у Чернівцях. Його новизна у поєднанні сучасних технологій із старовинною історією міста. За допомогою мобільного телефона і спеціальної програми для прочитання QR-кодів
можна буде дізнатися багато цікавого про історію та визначні місця столиці Буковини. Як це працює на практиці, дивимося у сюжеті наших кореспондентів. Таке можна побачити дуже рідко. Мер міста власноруч укладає плитку. Проте остання незвичайна бруківка, а спеціальна плита із QR-кодом. У ній зашифрована інформація про туристичні об'єкти Чернівців, їхню історію, легенди. Перша спроба зчитати інформацію і... Маємо фотографії, маємо і місцезнаходження на карті, маємо координати. Бачимо, що тут ми маємо центральну площу, дата її заснування – це 19 століття. Центральна площа – це серце Чернівців. Від неї, як промінці, розходяться всі головні вулиці міста. Такими плитами уклали найвизначніші вулиці міста. Вони, так би мовити, підводять туристів до тих об'єктів, які мають побачити у Чернівцях. Загалом 21 локація, починаючи з центральної площі міста, найвизначніших релігійних пам'яток і закінчуючи перлиною нашого краю – будівлею Національного університету. А ось це, ймовірно, місце, де має бути встановлена QR-плита біля костелу Пречистого Серця Ісуса. Прочитати інформацію з мобільного поки що навряд чи вдасться. Волонтери, котрі проводять ремонт у костелі, теж дивуються, що це за містичні знаки намальовані тут. 5-6 квадратики? Ні. Не уявляєте, що це вам намалювали тут? Так, ну покажіть. Да. Або 6. Ні, не знаю, це не Бог я знаю. Дізнавшись, що на майбутніх плитах буде інформація для туристів, відразу додають свої побажання перекласти все на німецький, англійський, французький, іспанський, італійський мовах. Чернівчани ж поки що не дуже обізнані, що це за плити і чому там намальований їжак. Є йожики. Йожики мають ходити. Пам'ятки, не знаю як. Архітектурні? Да. На ньому якийсь їжак намальований, так? А, я чула, що збили їжачків недавно хтось. І це для того, щоб не збивали. На Кобилянській? На Кобилянській, да? На піші зоні? Да. Ладно, у нас немає варіантів. Інспіратори ідеї кажуть, їжачок має символічне значення. Алегорія, що ми відкриваємо Чернівці. Відкриваємо не тільки для гостей, відкриваємо для самих чернівчан. І ми є відкриті. Тобто тут з одного боку ми відкриваємо, а з іншого боку, що ми є відкритими. І ми декларуємо, що Чернівці один із таких пріоритетних напрямків – це є розвиток туризму, і Чернівці – це є комфортне місто. А от соціальні мережі вже добу обговорюють цю новинку у Чернівцях. Деяким сподобалась ідея, іншим – навпаки. Я видела, как это делали. На мой взгляд, оно очень мелкое. Даже на фото видно, что размер меньше размера брусчатки. Поэтому считаю, что не стоит истерить. Одне питання – а що з цим робити взимку? Деякі жителі міста переконують, ідея хороша для привабливання туристів, проте у старому місті треба було її реалізувати по-іншому. Можливо, варто було справді провести якісь громадські обговорення, плюс серед молоді особливо, тому що вони запрошують гостей в це місто. Не знаю. Ідея класна, реалізація, можливо, не найкраща. Можливо, справді це було треба було зробити в якійсь такій старовинній формі, оригінальній. Чернівці – друге місто в Україні, де є QR-плити. Подібний проект реалізований поки що лише у Полтаві. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Стівен Кінг казав, якщо сам про себе не подбаєш, скоріш за все, всім іншим вже не буде за кого хвилюватися. Тож, не варто чекати знаків долі, коли можна створювати її своїми руками. А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам впевненості у собі. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».